Відома данська компанія, виробник дитячих іграшок, більше не буде наносити маркування для хлопчиків чи для дівчаток. Після проведеного дослідження серед дітей віком від 6 до 14 років спеціалісти з'ясували шкоду від гендерного маркування. Зокрема, 70% опитаних хлопчиків боялися, що однолітки будуть над ними глузувати, якщо побачать, що вони граються з іграшками для дівчаток. При цьому дівчата, граючись в іграшки для хлопчиків, стають більш впевненими у собі. Чи дійсно гендерні стереотипи є такими шкідливими? Та як обрати іграшки так, щоб принести дитині користь? Дивіться далі. Маленька Софійка уважно розглядає малюнки. Дівчинці подобаються машинки. Вона із задоволенням грається такими іграшками. Для мене це взагалі не проблема. Я думаю, що їй потрібно гратися і машинками, і ляльками, і тваринками, і всім, що буде її оточувати в цьому житті, ну і вже оточує. Не всі батьки поділяють думку Надії. Ляльки – для дівчаток, а машинки – хлопчачі іграшки. Така думка побутує в суспільстві. Проте психологиня стверджує, що не потрібно ділити іграшки за ознакою статі. В цьому зовсім немає ніякої проблеми, тому що на першому році життя дитинку може цікавити оцей сам механізм, як рухається колеса в автомобілі, як можна навантажувати автомобіль, незважаючи на це, чи дівчинка, чи хлопчик. Але оці всі процеси, які за допомогою автомобіля можуть пізнавати діти, вони є корисними для того, щоб тренувати координацію хоча б рука-око. Іграшка – це засіб пізнання світу, говорить пані Катерина. Граючись, дитина відпрацьовує навички, що згодом знадобляться в житті, розвивається фізично і ментально. Дитина може навчитися маніпулювати ними, вона може навчитися взаємодіяти з різними предметами, але через іграшку. З тими вже реальними предметами, наприклад, коли вона там вчиться їсти, то вона бере ложку і починає їсти ложечкою, але ж вона може кормити зразу лялечку. Тобто хлопчик, який грається з лялькою, вчиться піклуватися про дитину. Подорослішавши, він зможе стати хорошим татом. Дівчинка, яка полюбляє хлопчачі іграшки, стає більш впевненою у собі. Коли в нього є приклад якийсь реального тата, реальної мами, і він може десь цей приклад відпрацювати. А він відпрацювати може тільки за допомогою іграшок на певному віковому етапі. Тобто взяти ляльку, накормити її, відвести там в садочок. За 2019 рік на іграшки українці витратили 740 мільйонів доларів. Серед розмаїття пропозицій легко розгубитися. Тому лікарка говорить, що критеріями вибору мають бути такі. Необхідно три правила використовувати. Це безпека, вік і функціональність. Якщо ми кажемо про дітей 1-2 років, вже вони ростуть, розвиваються і можливо обрати іграшку, ну, наприклад, кубик чи сортери. Сортери різного кольору, сортери різної форми, різного розміру. Діти старшого віку потребують забавок, щоб розвивати уяву та відпрацьовувати різні ситуації. Якщо ми кажемо про дітей 2-3 років, вже ми так ростемо, і у нас вже іграшки, які рольові. Ну, наприклад, машинки з якимось таким гаражем чи іншими. Дитина возить, вивозить машинку. І окрім того, це іграшки, які розвиваючі, ну, наприклад, наліпки. Пані Надія говорить, що обираючи забавку для донечки, послуговується наступним. Звертаю увагу і на ціну, щоб це не була дуже висока ціна, наприклад, щоб не переживати, що дитина зламає цю іграшку, щоб вона могла спокійно не гратися. Я теж могла бути спокійною. От, на матеріали також. Ну, в залежності від того, яка ця іграшка. Якщо, наприклад, ця іграшка для купання, це має бути один матеріал. Якщо ця іграшка для прогулянок, це інший матеріал, такий, щоб можна було легко помити чи попрати. У середньому батьки щодня проводять із дитиною близько години. Хоча це вдвічі більше, ніж півстоліття тому, однак недостатньо. Адже жодна іграшка не замінить особистого часу, проведеного з донькою чи сином. Іграшка – це лише засіб для пізнання світу, а основним таким рушієм для розвитку дитини є батьки. Через взаємодію з батьками, через взаємодію зі значимими дорослими, через взаємодію з однолітками пізніше вже, тоді дитина починає поповнюватися цим досвідом і ігровим в тому числі.
і соціальними якимись навичками, і емоційно-соціальну поведінку вона розвиває. А наша героїня мріє про таке. Щоб вона відчувала, що її люблять, щоб вона відчувала, що вона до неї не байдужі батьки, що ну, якось дивлюсь, намагаюся, щоб їй було цікаво. Приділяйте увагу вашим діткам та даруйте їм любов і турботу. Інна Сокольська, Олександр Федоров, Полтава, Вісті Надії.